Сьогодні стартував наступний етап вакцинації. Згідно попереднього запису, планувалося зробити щеплення вакциною Pfizer 108 особам Великолучківської громади, 84 Івановецької, 30 Кольчинської, 43 Городівської, 21 особі Верхньокоропацької громади та 40 Ченадіївської. В Качівському районі це вже другий такий етап вакцинації масової вакциною Pfizer-BioNTech. Це дуже потужна співпраця двох великих компаній. Минулого разу на Мукачівський район за новоутворене було використано, виділено 924 дози вакцини. Всі вони до одної використані, жодної не пропало. Так само на вихідні дні було організовано вакцинацію освітян. Зараз уже державою виділено 1060 вакцин, всі вони розподілені між районами. Вакцинуються працівники колишнього Свалявського району, Головецького району і Мукачівського району. Відповідно, розподілено до тих замовлень, які були. Наша знімальна група побувала в одному з пунктів щеплення Мукачівського району у селищі Кольчино. Ми одержали сьогодні 42 дози, з них 30 працівників освіти буде вакцинуватися, 9 працівників апарату селищної ради і 3 учасники АТО. Маємо резервний варіант, якщо хтось і не прийде на всякий випадок. Ми то вчора підготовилися і сьогодні, я думаю, що буде все добре. Всі 42 дози, не пропаде ні одна. 42 чоловіка будуть вакциновані. Ті, хто вже вакцинувався, кажуть, процедура безболісна та вірять, що це допоможе захиститися від коронавірусу. Я навіть не відчула, як пройшло вакцинування. Все дуже добре. Лікарі відносяться з теплотою, з розумінням, питаються, як ми почуваємося. Я вирішила, тому що я перенесла 2 операції на серці, складні операції, і вирішила, значить, таким чином, значить, захистити себе від ковіду, тому що я в групі ризику. 23 червня на Закарпатті вакцинувалися проти ковіду 2503 людини. Це рекордний результат за всю вакцинальну кампанію. Першу дозу отримали 1910 осіб, 593 особи вакцинувалися від ковіду вже вдруге. Центри вакцинації в районі працюватимуть і на вихідні. Зараз дуже важливо є це масова імунізація населення. Відповідно, для набуття колективного імунітету, для того, щоб восени всі були здорові і в нас не були переповнені лікарні. Отримати першу дозу щеплення зможуть не лише ті, хто записався у листі очікування через додаток «Дія», а усі бажаючі.